вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось головні теми випуску. Усім перешкодам наперекір по Шулявському мосту автівки поїдуть до кінця грудня. На якій стадії роботи? Поліція моралі кришувала будинки розпусти. СБУ затримала офіцерів, що брали хабарі із сутенерів. Понад 200 тисяч українців страждають від бронхіальної астми. Які фактори викликають задуху і як з нею боротися? Зарифмована розмова або пристрасть душі. Всесвітній день танго відзначають сьогодні. Чим приворожив аргентинський танець увесь світ? Київ завтра прийматиме чемпіонат світу з хокею. На льоду змагатимуться гравці до 20 років. Шулявський міст – активна фаза будівництва. Після встановлення останнього прогону нового шляхопроводу будівельники вже завершили зварювальні роботи з приєднання до конструкції мосту. Подробицями будівництва переправи з киянами поділився на своїй фейсбук-сторінці мер Віталій Кличко. Наразі майже завершили облаштування насипу до шляхопроводу з боку вулиці Вадима Гетьмана. Закінчують роботи зі зведення підпірних стін і мереж зливової каналізації. І з боку вулиці Довженка теж тривають роботи з облаштування підпірних стін та насипу, зазначив мер. Також на об'єкті відбувається спорудження лівоповоротних і правоповоротних з'їздів зі шляхопроводу. Будівельники готуються до асфальтування полотна нового мосту. Робимо все, щоб в кінці грудня відкрити рух Шулявським шляхопроводом, запевнив Віталій Кличко. Чистили озеро, а натрапили на ціле кладовище снарядів часів Другої світової війни. У Солом'янському районі у парку Відрадної близько 10-ї ранку робітники, котрі чистили водойму, натрапили на військовий снаряд. На місце викликали поліцію, піротехніків та ДСНС. Вибухотехніки вилучили боєприпаси і відвезли на полігон, але це був лише початок. З'ясувалося, що дно озера буквально всіяне різними вибуховими пристроями часів Другої світової. Територію огородили стрічками. Мешканці прилеглих будинків кажуть, такі знахідки у цьому районі – не рідкість. Про той, який було знайдено десь приблизно тиждень тому, чула, там писали, знаю, що приїжджали сапери. Не впевнена, що він був один, мені здається, їх було кілька. Краще, що їх все ж таки дістали і вони не здетонували, аніж якби вода розмила ґрунт, і діти, які тут дуже часто граються, могли його якось пошкодити, і тоді вони здетонували. По словам, як на прошлому тижні знайшли 5 штук, по словам піротехніків, ще тут поточечно є деякі заряди, ще лежать, може, будуть знаходити. Скільки площі ще потрібно перекопати? До кінця, там вийдіть, подивіться на цьому і побачите, там, де ми повинні з'єднатися з тим шмутом. Начальник відділу поліції моралі Києва кришував борделі. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Затримали заступника начальника Київського управління Нацполіції по боротьбі з торгівлею людьми і начальника відділу по боротьбі зі злочинами проти суспільної моралі. Як встановили оперативники спецслужби, підполковник і капітан поліції щомісяця отримували від сутенерів по 2 тисячі доларів і заплющували очі на роботу борделів. Якщо провину офіцерів доведуть, їх можуть ув'язнити на строк від 5 до 10 років. Мордобій у Верховній Раді. Під час засідання аграрного комітету дісталося нардепу від «Слуги народу» Андрію Богданцю. Він намагався переконати присутніх, що тернопільчани, які його вибрали до парламенту, підтримують продаж землі. Але на прохання назвати, бодай, прізвища не спромігся. Відтак зчинилася бійка за участю свободівців. Кулаками розмахували Едуард Леонов, Юрій Сиротюк та Ігор Мірошниченко. Кадри бійки опублікував Андрій Якубчук, підписавши «Такого махача Верховна Рада давно не бачила». Як зазначила депутат від «Слуги народу» Ірина Верещук, на засіданні були представники Асоціації фермерських господарств. Активісти намагалися домогтися зняття з розгляду закону про ринок землі. На цьому ж наполягала і Юлія Тимошенко. Голова комітету Микола Сольський на це не пішов, лише запропонував перенести розгляд документа на завтра. У фракції «Слуги народу» звернулися з заявою до правоохоронців. Андрій Богданець зараз у лікарні з підозрою на струс мозку. Про це повідомила заступник голови фракції Євгенія Кравчук на своїй сторінці у Фейсбук. У Києві фіксують забруднення повітря в районі станції метро «Лісова». Поруч розташований завод «Радикал», що вже давно не працює.
Показники випарів ртуті на території подекуди перевищують норму в 16 разів. Територію заводу проінспектували урядовці і представники міської адміністрації. Забруднена територія не огороджена і не охороняється. Поруч два житлових будинки, офіси, ринок і культурний центр, де регулярно влаштовують фестивалі. Тож, аби мінімізувати шкоду для людей, територію заводу передусім мають закрити. На цьому наголосив заступник міністра енергетики та захисту довкілля Роман Абрамовський. Столична влада планує демеркуризацію радикалу. На роботи з видалення залишків ртуті з міського бюджету спрямують більше 4 мільйонів гривень. Земельний конфлікт на Троєщині. Мешканці мікрорайону, що живуть на Маяковського, завадили підприємцю знову звести під їхніми вікнами торгові точки. Стихійна торгівля у цьому місці тривала роками, і ось коли земельну ділянку віддали під упорядкування підприємцю, з'ясувалося, що він має схожі плани. Люди наполягли на громадських слуханнях, і ось чим усе закінчилось. Троєщина. 15 років ось на цьому місці під вікнами багатоповерхівки на вулиці Маяковського існував стихійний ринок. Це суцільний жах, який не давав людям спокійно дійти до власної квартири. Ми знаємо всі ці прелісті, що в нас туалети в дворах, сміття в дворах. Ну, тут же ж 5 алкоточок було. Алкаші у нас спали в дворах, на дитячих площадках. Це жах який-то. Ми прожили в цьому жахі дуже багато років. Коли стихійну торгівлю звідси прибрали, почалася боротьба за землю. 2018-го цю ділянку на 5 років взяв в оренду один із місцевих підприємців і огородив парканом. Але тоді мешканці будувати нічого не дозволили. Хочуть облаштувати сквер на честь воїнів АТО Деснянського району. Уже зібрали понад 1000 підписів. Ми тут якийсь меморіал зробимо і будемо доглядати самі мешканці цю зелену зону. І хочемо, щоб тут була тільки зелена зона. Ніяких ларків, ніяких базарів, ніяких грального бізнесу, щоб тут не було. Щоб поставити крапку в земельному питанні, сторони конфлікту збираються на громадські слухання. Слово дають підприємцю Олександру Сухарському. Той показує бізнес-проект, але люди не розуміють, яку територію він зможе забудувати торговими рядами. Тож, що і як будуватиме на проспекті Маяковського 60/10, цікавимося особисто. Реконструкція. Реконструкцію зробити. Реконструкцію на ринку. Там потрібно просто ці мафи, які є, їх потрібно упорядочити. Які мафи, до якого будинку. Дівчинка, давайте так, я не можу відповідати на такі питання. Я не розумію, ну, навіть, що вам відповідати. Чи будуватиме нові торгові ряди поруч з будинком на Маяковського 62А? Це питання підприємець навіть до кінця слухати не став. Я не розумію, де там будинок 62А, чесно говорю, я не знаю. Якщо ви маєте в виду, що будет ли что-то делаться на придомовой территории, смотрите, ни придомовую территорию, ни парковую зону, никакую в соответствии с требованием законодательства, которую нельзя отводить, мне не отвели. А далі ще цікавіше. Виявляється, 36 соток землі підприємець отримав під експлуатацію та обслуговування торговельного комплексу на підставі майна. А це магазин на 60 метрах квадратних. Там велика земельна ділянка, 36 соток, і отак от збоку стоїть його малесенький магазинчик. Йому цю всю територію відділили під експлуатацію та обслуговування його ж магазина. А він хоче тепер оці ці мафи, що там стоять, він хоче там щось побудувати, типу, на зразок ринку. Окрім того, через цю ділянку проходить безліч інженерних мереж – електро-, водо- та газопроводи «Колектор». Тож у департаменті архітектури пропонують скоригувати проєкт, перемістивши зупинку громадського транспорту. Далі лунають думки поділити ділянку між громадою та підприємцем, але бізнесмен проти. Слухання завершуються голосуванням на користь громади. Тож депутати готові подати проєкт про розірвання договору з підприємцем. Оксана Цибуля, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Якщо ви маєте схожі проблеми, уболіваєте за долю району, в якому проживаєте, ну а може зіштовхнулися з іншими, ще складнішими проблемами, пишіть нам на адресу stn.kyiv.tv.com. Будемо висвітлювати у новинах і вирішувати питання разом. Київ на вашому боці. 16-річну екоактивістку Грету Тунберг визнали людиною року. У США з молотка продають раритетне літаюче авто, а в Італії знайшли полотно Клімта, викрадене 2 десятиліття тому. Що іще цікавого відбулося у середу, дізнаєтесь із дайджесту. У центрі Дніпра жінка вкрала оленя, що прикрашав вхід до одного з магазинів міста. Проходячи повз новорічну інсталяцію, спритниця схопила фігурку тварини та пішла геть на очах у здивованих свідків.
16-річна євроактивістка Грета Тунберг стала людиною року за версією журналу «Тайм». Обкладинка видання із фото Тунберг з'явилася сьогодні в Інстаграм. Дівчина почала глобальний рух за клімат, звернулася до очільників держав ООН, зустрілася з папою Римським, посперечалася з президентом Сполучених Штатів і надихнула 4 мільйони людей долучитись до глобального страйку за клімат. Перші враження від Mac Pro 2019. Перед стартом продажів Apple надала кілька комп'ютерів трьом блогерам, щоб вони підготували відеоогляди. Після тестування блогери відзначили дві основні переваги гаджета – потужність і тиша. Швидкість читання і запису становить майже 3 гігабайта, а система охолодження працює безшумно навіть за найскладніших завдань. На аукціоні вирішили продати унікальне 65-річне літаюче авто. Тейлор Аерокар презентували ще 1949 року. Автівка перевозить крила та хвіст на спеціальному причепі, завдяки чому машина може перетворитись на літак за півгодини. Максимальна швидкість на дорозі 100 км, а в польоті 190 км на годину. Знайшли зниклу 22 роки тому картину Клімта вартістю 60 мільйонів євро. Вона була одним з найбільш розшукуваних предметів мистецтва ЄС. Портрет жінки Густав Клімт написав 1917 року, а викрали його у 1997-му. У галереї Річі Оді в італійському місті П'яченце робітники очищали зовнішню стіну будівлі від плюща і помітили невеликий люк. Там і знайшли картину, загорнуту в пластиковий мішок для сміття, в ідеальному стані. Як вона туди потрапила, невідомо. І це ще не все. Далі у випуску про такі події. Не рубай ялинку, бо вдома новорічна красуня перетвориться на скунса. Дієвий метод боротьби з браконьєрами. Понад 200 тисяч українців страждають від бронхіальної астми. Які фактори викликають задуху і як з нею боротися? Зарифмована розмова або пристрасть душі. Чим приворожив аргентинський танець увесь світ? Спецрепортаж до Дня танго. Псевдополіцейських викрили справжні поліцейські. На Оболонському проспекті у Києві патрульні помітили автомобіль «Форд» з символікою поліції, обладнаний проблисковими маячками. Підійшли перевірити, чи є дозвіл на використання спецсигналів. Молодик за кермом у поліцейській формі не мав ні дозволу, ані посвідчення. Як з'ясувалося, група молодих людей вирішила відзняти відео. Принаймні, так вони пояснили самі. Машину забрали на штрафмайданчик, а вдаваних копів затримали. Один перебував у розшуку. Не новорічний запах. Ялинки, що смердять гірше за скунсів. Такий дієвий метод боротьби з крадіями застосовують зеленбудівці. Аби не вирубували хвойні дерева, їх обробляють спеціальним розчином. І навіть якщо на вулиці він невідчутний, не піддавайтесь спокусі, бо в теплі така ялинка зіпсує вам новорічний настрій. Ну а штраф за несанкціоновано зрубане деревце – від 800 до 4,5 тисяч гривень. Кожного року в парках нахабно цуплять десятки ялинок. Зрізають або від корінь, або просто верхівку. Щоб виросла така ялинка, потрібно від 5 до 10 років. Але не задумуючись над цим, люди шкодять і вирізують ці ялинки. Аби уберегти зелених красунь від крадіжок, їх уже другий рік обробляють спеціальними смердючими репелентами, що не шкідливі для дерев, тварин та людей. Спочатку оприскують найменші ялинки, які у першій групі ризику. Ми проводимо просвітну кампанію і завжди кажемо, що навіть якщо ялинка не має запаху на вулиці, то після її обробки вона буде мати різкий запах вдома, тому не намагайтеся встановлювати такі ялинки, які ви вважаєте, що можна зрізати в парках і скверах, бо це псує вам настрій. Лише згодом спритник зрозуміє, що прийнявши додому ялинку з парку, замість святкової атмосфери отримає каналізаційний сморід із нотками хлору. Адже реагент розкривається в теплі. До того ж, запах стійкий і не одразу вивітрюється, тож краще таки придбати деревце. Є альтернатива, це навіть у горщику зелене насадження, яке буде тимчасово у будинку після Нового року, можливо його висадити до себе на дачу, на грядку, біля будиночку, наприклад, або навіть віддати нам, або передати. Ми його висадимо в парках, сферах, які їм ближче до будинкової території. Окрім морального аспекту, варто пам'ятати і про штраф за такий злочин. Ольга Киселич, Олег Мартинюк, телеканал Київ.
Понад 200 тисяч людей в Україні страждають від задухи, а у світі хворих на бронхіальну астму майже 235 мільйонів. З цією недугою можна навчитися жити, якщо вчасно діагностувати і підтримувати здоров'я препаратами. Як усе починається і чому не варто ігнорувати перші прояви, Оксана Цибуля дізналась у медиків. Я болію бронхіальною астмою з 5 років. Моя сім'я всю життя боролася з астмою вместе зі мною. Моя мама була врачом-педіатром. Все дитинство я не вилізав із лікарень, санаторіїв. Вона шукала різних врачів, травників чудесних, препарати якісь шукала. Це все повлияло на мою життя, на мою сім'ю. Мій батько вынужден був оставити любиму роботу, кар'єру, тому що ми переїхали із-за астми. Повлияло на мого брата, який був лишен повноцінної заботи батьків. Зараз Сергій Ваганов лікується в Ужгороді. Астма скувала його можливості і назавжди зробила пацієнтом медзакладів. Я не можу сміятися, тому що не можу робити різкі форсовані видихи. Це провоцирує удушя. Я не можу танцювати, я не можу поїхати командировку. Галина Дідюра бореться з астмою 10-й рік. Жінці неправильно лікували респіраторні захворювання. З роками це призвело до того, що вона почала задихатися. Я дуже часто захворюваннями простудними хворіла, і бронхи в мене були хворі. 2009-2010 рік я взагалі вже задихалась. І дякуючи Богу, мене направили сюди, в цей інститут. В інституті фтизіатрії та пульмонології імені Яновського Галина лікується щопівроку. Тут її навчили контролювати астму за допомогою інгаляторів та правильно підібраних медикаментів. Цей препарат швидкої допомоги Галина використовує лише в крайніх випадках, коли їй дуже важко дихати. Кожен день тут у неї починається із процедури зовнішнього дихання. Глибокий, красивий вдох. Резкий видох, продовжуємо. А це Гулшот Хазімова. Жінка родом з Туреччини, проте більшу частину життя проживає на Херсонщині. Я працювала на полях, і це все пильця, сині, помідори, і вони мені дали алергію. Але жінка не звернулася до лікарів та продовжила вирощувати городину. І ось уже 16-й рік живе з астмою. Зізнається, лише коли хвороба почала прогресувати, зрозуміла, треба кидати роботу і лікуватися. Я не можу ніяку там атмосферу приймати. Я тільки тут в хаті маю бути, тому що вона мені починає алергію давати. Я не можу нікуди не вийти, нічого не зробити. Я навіть не можу в кафешках знаходитися, тому що там є всякі там запахи. Астма – це хронічне захворювання, яке вражає дихальні шляхи. Вона виникає внаслідок алергії на плісняву, хімічні речовини, домашній пил чи пил рослин, як у випадку Сергія та Гулшот. Також її можуть спровокувати респіраторні захворювання, як це було у пані Ганни. Зазвичай лікують нежить, лікують грип, проходять роки, і коли вже з'являються напади ядухи, тоді вже хворий звертається до фахівців. Викликати астму можуть і шкідливі викиди в атмосферу, паління і зайва вага. Взагалі, во всьому світі пацієнти бронхіальної астми лічаться амбулаторно, повинні лічитися амбулаторно. Тільки тяжкі пацієнти зі складною патологією, якщо є ще патологія паралельна, якась сопутствуюча, гіпертонічна болезнь. Пацієнтка у нас одна була, у неї було теж ще ожирення, лишній вес. Це лишні фактори, які спосібствують ухудшенню стану здоров'я. Якщо хворобу не лікувати, можна набути інвалідність. Зразу хочу сказати, хто не контролює бронхіальну астму, хто не лікує її правильно, регулярно, хто думає, що так обійдеться, це я сьогодні поприймаю, завтра не поприймаю, вони, як правило, перетворюються в інвалідів. Тож надважливо виявити хворобу вчасно. Навіть за найменшої підозри на алергію варто звернутися до лікаря та зробити алергопроби. Якщо діагноз підтвердиться, треба уникати подразників у побуті, робити вологе прибирання, аби постійно підтримувати чистоту будинку. Оксана Цибуля, Тарас Хрущ, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Далі про танець, що народився в Аргентині, а об'єднує чи не увесь світ. Як його тільки не описують. Зарифмована розмова, ритм, нерв, сила і характер. Найбільш вдала спроба народу наблизитися до солодкого екстазу, пристрасть душі. Або ще 4 ноги, 2 голови і 1 серце. Усе це про танець, що виник у 19 столітті. Всесвітній день танго відзначають саме сьогодні, бо це день народження аргентинського співака та актора Карлоса Граделя, який популяризував цей танець у Європі.
люблять танго і в Україні, Григорій Чапкіс присвятив йому половину свого життя. З легендарним балетмейстером спілкувалась Катерина Банько. Він знає про танго все. Танцювальній легенді Григорію Чапкісу вже 90, проте його очі горять, як в юнака, коли він танцює та говорить про танго. Це його улюблений танець бальної програми. Саме танго Григорій Миколаєвич присвятив половину свого свідомого життя. 150 років цьому танцю. Вот. І він народився в підвалах, в вінних підвалах. Куда собиралось нищие свои общества. Все пели песню, которая называлась танго. Отсюда идет. Я это знаю по ненаслышке, а я был в этих подвалах, когда мы гастролировали. Танго з'явилося в 19 столітті в портових передмістях Буенос-Айреса. Спочатку його танцювали пастухи гаучо. Оскільки вони рідко милися, то танцювали в заскорузлих штанах, в яких було важко випрямити ноги. І тому доводилося танцювати на напівзігнутих. А оскільки танцювали в маленьких приміщеннях підвалів, барів та борделів, кроки були дрібними та трохи ковзними. Вони танцювали не так, як зараз танцюють. Тогда не было никаких канонов. Можно было делать все, что хочешь. Можно было целоваться, обниматься. Тому що люди їли, стояли на ногах. Однак танго розвивалося і з часом з'явилося далеко за межами Аргентини. Згодом цей танець почали танцювати в Іспанії. Цей танець став настільки популярним серед уже середніх і вищих слоїв общества, що слухи дійшли до Папи Римського. І Папа Римський запретив танго в Іспанії. Танго формувалося під впливом хабанери, мілонги, кандомби та фламенко. Розрізняють кілька різновидів цього танцю – танго європейської бальної програми та аргентинське соціальне. Саме цей різновид танго Вікторія з чоловіком танцюють вже 2,5 роки і не уявляють без танго свого життя. Для мене це дуже глибокий танець. Це не тільки про танець, це про стосунки, про пізнання себе. Це дуже така масивна культурна річ, тобто це мені теж близько. До танго приходять не зразу, і, власне, ми теж прийшли не зразу. А коли проходить якийсь час, коли ти вже набуваєш якогось досвіду. 8 кроків танго – це такі відомі кроки. Це кроки стосунків чоловіка і жінки. Значить, він на цих кроках, він якби спочатку з нею знайомиться, потім її запрошує. Потім вона йому довіряє, він її веде, і вони якби вже оформлюються в кінці як пара. А от наставник пари Анатолій каже, найголовніше в танго – відчути партнера. В аргентинському танго фактично партнер є королем, він як відчуває музику, так він веде. А якщо він, в принципі, чує її, він може йти і на сильну долю, і на слабу ноту, він може перешвидшуватись, може сповільнюватися, але це має бути обов'язково з повагою до партнера, до партнерки і з відчуттям один одного. Саме тому танцювати танго можна навіть із заплющеними очима, як це робить легендарний Аль Пачіно в фільмі «Запах жінки». Катерина Бенько, Едуард Таравський, телеканал «Київ». І як там наш Шахтар у Харкові? Подробиці матчу за «Талантою» обов'язково розкаже Євгенія Золотоверха після невеличкої паузи. Дочекайтесь, СТН дивіться вже завтра о 7 ранку з Олександрою Роздорожною. В ефірі «Спорт» мої вітання. Вирішальний день у Лізі чемпіонів. Шахтар сьогодні в останньому матчі групового етапу приймає «Аталанту». Перемога дозволить гірникам гарантувати місце у плей-офф. Нічия лише дасть шанс. У разі перемоги «Мансіті» у гостях над Загребським «Динамо». І наразі 72-га хвилина матчу і все не на користь гірників. Шахтар поступається мінімально з рахунком 0-1 у Харкові, а ось Манчестер Сіті, як і очікувалося, громить Загребське «Динамо» 3-1. Ну що ж, а час кульмінації у Лізі Європи для «Динамо» стрімко наближається. Завтра кияни прийматимуть швейцарський «Лугано». Можливість подолати бар'єр групової стадії дасть лише переможний результат.
Протистояння на Олімпійському покаже, чи здатна команда перемогти середнячка чемпіонату Швейцарії тут і зараз. Лугано дав справжній бій синьо-білим на своєму полі, не дозволивши себе обіграти. І тепер нічия господарів не влаштує. Перед матчем Єврокубку «Динамо» зазнало болючої домашньої поразки від «Зорі» в чемпіонаті України. І забути про невпевненість і не пропустити вкотре швидкого голу – це дві передумови, які спростять динамівцям досягнення мети. Треба входити в матчі с более высокой концентрацией, потому что постоянно пропускаем, ну не постоянно, есть моменты для того, чтобы мы могли получить мяч в свои ворота, и если честно, начинать с 0-1, конечно, неприятно. Поэтому завтра надеемся, что все-таки команда выйдет еще более сфокусирована на том, чтобы не пропустить и как можно забить больше голов. На такие игры, наверное, и настраивать нет смысла, потому что все хорошо понимают важность этой игры. И все прекрасно знают, что, в принципе, все в наших руках. От нас все это зависит. Это очень важно. А то, что кадровые, ну, к сожалению, из-за перебора карточек мы не можем рассчитывать ни на Шабанова, Сидорчука, Вербича. Ну, такая ситуация, надо ее воспринимать. Мы узнали об этом не вчера. Ну, для суперника киян Лугано цей матч абсолютно нічого не значить. Швейцарці вже не виберуться з останнього місця у групі. Тим не менш стверджують, підходять до гри відповідально і намагатимуться досягти максимального результату. А тому тренувалися гості на НСК «Олімпійський» старанно. В національному чемпіонаті зараз у них справи кепські. Йдуть в турнірній таблиці шостими з відставанням від зони Єврокубків аж на 15 очок. Отже, невідомо, коли ще наступного разу Лугану вдасться зіграти на міжнародній арені, тим паче на стадіоні, який приймав і фінал чемпіонату Європи, і Ліги чемпіонів. Наша участь у Лізі Європи підходить до завершення. Ми знаємо, що нам протистоятиме сильна команда, якій необхідна лише перемога. Але ми намагатимемось грати в свою гру і протиставити «Динамо» все, що маємо. Залишилося 22 воїни, які готові йти в бій, а бій вже завтра. Саме так прокоментував тренер Олег Ігнатів настрій української команди перед стартом чемпіонату світу з хокею у дивізіоні 1Б серед гравців до 20 років. Сьогодні відбулося відкрите тренування в Палаці спорту. Залишилося в команді вже 22 гравці. Також під час тренування працював один додатковий голкіпер. Кістяк команди – хокеїсти, які грають за океаном і минулого року, підвищили у класі збірну до 18 років. Тепер готові підніматися вверх у віковій категорії до 20. І перше протистояння буде завтра з принциповим суперником Угорщиною. Початок о 20. Постарались максимально грамотно підійти, підвести ребят в хорошому тонусі к этим датам, к этим числам. Конечно же, приятно вновь оказаться здесь, выступать, играть при родных трибунах, при родных болельщиках. Поэтому только позитив, только хороший настрой. Ну, а футбольна асоціація студентів Києва відсвяткувала 20-річний ювілей. І серед почесних гостей урочистостей можна було зустріти ректорів вишів, функціонерів, тренерів та найуспішніших футболістів. А успіхів киян дійсно є. Так, у листопаді наші хлопці здобули бронзові нагороди чемпіонату Європи серед студентських команд та увійшли до топ-10 кращих студентських колективів на Кубку світу Китаю. Розпочався вечір з демонстрації фільму про заснування ФАСК, після чого керівництво організації на чолі з президентом Вадимом Місюрою відзначили грамотами та подяками найактивніших творців успіху футбольної асоціації студентів Києва. І особливо приємно відзначити подяку колективу спортивної редакції телеканалу «Київ». Наше завдання, коли ми сьогодні збираємося і святкуємо з нашим колективом, з нашою командою, з тренерами, ректорами, гравцями це свято, ми говоримо про історію як сьогодення, тому що ми хочемо пам'ятати свою історію, і це є платформа для наших майбутніх здобутків. Я був присутній на футбольних матчах, ну як, ну це спорт.
Вони відрізняються майстерністю, але це спорт. От, мета перемогти, вони грають, вони страждають. Ну, тобто це дуже цікаво і це спорт. Ну, а наразі це все. До зустрічі.